Місце, де народжуються подарунки. У Дніпрі запрацювала фабрика Святого Миколая. Помічники казкового дідуся трудяться вже 11-й рік поспіль. Збирають, фасують та розвозять подарунки дітям. На кожному пакетиці є бірка, де написано вік та стать дитини. Волонтер бере цей пакет і бачить, наприклад, що там Микита, йому 5 років. Він, де у нас все упаковано по зонах. Тобто там канцелярія, тут іграшки, тут солодощі. Він де починає? На 5 років бере там олівчики, якусь розмальовку, далі вибирає якусь іграшку на 5 років. Солодощі, іграшки, розмальовки, олівці та фарби – такий склад подарункового набору. Їх до Дня Святого Миколая збирають всі містом. Освітні заклади, приватні організації та пересічні мешканці. Приєдналася до доброї справи і пані Олена. Помічницею Миколая цьогоріч стала вперше. У мене дівчинка, яка 9 років, тому я думаю, що буде уместно їй положити подарок для творчества. И сейчас я выберу какой-то сладкий еще подарок. Несколько шоколада. Так, теперь еще у нее есть сестричка, которой 2 годика. Я думаю, что 2-летнему ребенку будет интересно. Киндер-сюрприз. И дітям нельзя шоколад, поэтому положу печенье. Цьогоріч організатори акції розвезуть подарунки майже 2000 дітей Дніпра до 14 років. Із родин учасників АТО, переселенців, малозабезпечених та багатодітних родин, а також малечі з інвалідністю. Вже розплановані 60 маршрутів. Проте волонтерських рук не вистачає. Ми шукаємо волонтерів, які готові будуть приходити до фабрику, пакувати подарунки, які готові будуть розвозити ці подарунки по домівках. І ми шукаємо автомобілістів, які будуть раді повозити хоча б один день наших волонтерів, наших помічників Святого Миколая, і мати таку можливість долучитися також до благодійності. Збір та фасування гостинців до 16 грудня. Потім 4 дні подарунки розвозитимуть дітлахам. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».